Друзья, всем привет из Алании, добрый вечер. Сегодня тут Украина ходит. У нас сегодня локдаун, и по всем улицам ходит реально украинская мова. Чути украинскую мову, Украина, отдельный привет. Привет! Доброго вечора! И я теж буду намагатися украинскую мову, я уже досить чудово давно. Ходить. Да? Ну, дякую, дякую. Так, звідки ви приїхали? Так, я приїхала Львівська область 3. Це поруч біля Львова. Це там кордон недалеко якийсь, да, я стрій? Ну, Карпати, так. Да. Я був там. Це, був. Гори, Карпати. Дуже давно, але був, так. Да, дуже... Якщо є можливість, приїжджаю. Так, хто? Ти откуда? З Бурштина, це є Івано-Франківськ. Чув, ти ж таку назву не був, ви? Ми всі троє звідти. А, ви звідти. Так, з Івано-Франківської області, місто Бурштин. Так, ви вперше в Аланії чи ні? Вже другий раз. А ми вперше. Перший раз. Перше. І ви перший день сьогодні, так? Так, так. О, а як, а вже десь були чи тільки от вийшли перші? Ми вийшли гуляти, так. Ми забіряли, бачите, так зміліло трошечки. Покупатися, ну, трохи шторм сьогодні, так, покупались? Так, штурмить море, але ми надіємося, що напротяд нашого відпочинку буде воно. А водичка тепла, як нормально? Тепла. Мені тепло. А тут щось ще не бачили, там не були ще в центрі, ніде ми не було. Ми ще туди плануємо дойти. Зранку ми хочемо. Зараз хочете туди? Бігтися зранку. Ну, а в якому готелі ви? Масуд готель. Масуд. Ну, десь до центру, десь хвилин 40 від Масуд. Це йти, так. Ну, звідти вже півгодини, мабуть. Ми 10 років пройшли. Так що, якщо я пробіжку бігаю, півтори години. Ну, дуже багато всього цікавого в Алані. Там Красна башня, центр, набережна, порт. На пляж Клеопатра обов'язково теж. Ми якраз туди йдемо. До Клеопатри чи так? Скільки хвилин? Полчаса точно ще. Полчаса ще до. Ні, до Клеопатри дольше. До Клеопатри. А ви тут скільки днів вже? Я вже третій рік тут. Я приїхав на місяць у 19-му році і залишився тут. Так. Ви вдало ви поміняли житло. Це дуже добре. Як перше відчуття? От ви вперше, да? Ви у трьох вперше. Як перше відчуття? Може, вже спілкувалися з турками, з людьми там від отеля, які враження? Нормально. Готель? Нормально. Ми не маємо на нормально, місце фото. Народ дуже приємний, дуже гостеприємний, вони такі дружелюбні, вони посміхаються завжди очима. От зустрілись поглядом, вони посміхнулися, це просто, ну, така так. Нація дуже, згоден з вами. Дуже приємна, так. І тут дійсно хороші люди, це правда. Так, самий маленький. Скільки років, як тебе звати? Мене звати Святослав, і мені 11 років. Розкажи твої враження, боже, я вже чуть-чуть немножко. Алані хороші, тепло, ну, привітні люди. Ну, в цілому, мені подобається. Море любиш? Так. Купався вже сьогодні? Ну, як? Відносно. Волночко. Сиділи. Не. Ну, не сиділи. Холодно взагалі, да, в воді класно? Класно, класно. Поняв, на скільки днів ви приїхали? На тиждень. Тиждень. Так. З дорогу в лісі. Ну, бажаю вам гарного відпочинку. Щоб а ви приїжджаєте до нас до Львова. Дуже дякую, давно не був. Дуже, от, ну, трохи старше, ніж він був. Їздили на різдвяні свята часто, от Тарчиновичі. В Самборі був також, Різдво зустрічав. Івано-Франківська, нас туди возили на екскурсії. Ну і десь роки 3-4 їздив. На Великодні свята був теж. Дуже, дуже цікаво. Дякую. Всего хорошего вам отдыха, чтобы больше было впечатлений, больше всего вы увидели. Спасибо большое, что не отказали мне. Спасибо.